Президенте Зеленський, для мене велика честь знову вас вітати в Білому домі. Ми провели дуже багато часу на телефонних і відеодзвінках. Отже, приємно вас бачити знову. Наші комунікації під час цієї війни були регулярні, але завжди приємно поговорити обличчя до обличчя і подивитися в вічі одне одному. І ви, пане президент, з українським народом і з американським народом, під час цього візиту, це ваш перший візит до Вашингтону з початку війни у лютому. І росіяни своїми ударами по критичній інфраструктурі роблять життя просто неможливим, а також чинячи злочини проти дітей, жінок, мирних жителів і так далі. І коли ми наближаємося до Нового року для американського народу і для всього світу, завжди цікаво почути від вас особисто, пане президент, почути, з чим ми входимо в 23-й рік. Це також сьогодні символічно 300 днів непровокованої, невиправданої війни і агресії проти українського народу. Це 300 днів, коли українці показують цьому світові сталевий хребет і абсолютно непохитну рішучість триматися свого власного путі. І я звертаюся до всіх українців, ви продемонстрували свою силу перед лицем агресії, автократії, який помилково думає, що правда є в силі. Ні, це не так. І ви вистояли, ви ніколи не будете стояти наодинці, і свобода України сприймається генераціями американців як зразок, як взірець і підтримка по всій нашій країні, американців усіх способів життя обох політичних партій єднаються в одному голосі, одноголосній підтримці України. Тому що ми розуміємо до кісток, що Україна воює за щось більше, більш значне. І коли українці стали на шляху наглої атаки на свободу і незалежність, світові було б не переливки. Як казав, коли Путін заїхав танками на територію України, що американці будуть протистояти злочинцям, протистояти насильству, і це в нашій крові. І коли Путін загрожував Україні, накопичуючи війська, ми хотіли переконатися в тому, що Україна буде в змозі здолати цю атаку і поставити спротив. Ми поставляємо системи проти повітряної оборони, артилерійські боєкомплекти і так далі. І ми працюємо з партнерами по всьому світові для того, щоб встановити безпрецедентні санкції і механізми контролю експорту щодо Росії, щоб економічно завдати їй шкоди. Більше 50 країн зібрали більше 2000 танків, кілька тисяч бойових машин піхоти, більше 2 мільйонів артилерійських снарядів і більше 50 передових систем залпового вогню. До цього додаються системи протиповітряної оборони, і разом ми надали Україні пряму бюджетну допомогу в тому, щоб Україна могла надавати українцям послуги щодо медичного забезпечення, енергетики і так далі. До цього додаються ще
45 мільйонів допомоги. Ми надаємо гуманітарну допомогу мільйонам українців, які були змушені полишити свої домівки через путінську війну. І ми хочемо допомогти українцям, яким зараз складно. Сполучені Штати прийняли більше 200 тисяч українців, частково в рамках програми «Разом за Україну». І сьогодні організація міжнародного розвитку США додає 375 мільйонів доларів у фінансовій допомозі України, яка забезпечить питну воду, продукти харчування, медичні послуги більш як 1,5 мільйона українців. США і наші партнери по всьому світові надають цю допомогу з історично безпрецедентною швидкістю. Україна виграла битву за Київ, битву за Херсон, битву за Харків. Україна розбила на друзки всі плани росіян на кожнім кроці. І ви, президенте Зеленський, ясно твердите, що ви... я хочу сказати, що ви готові до того, щоб відстоювати мир, на відміну від вашого російського противника. І Сполучені Штати зроблять все, щоб сміливий український народ буде відстоювати свою незалежність як довго, так скільки треба. І наш Конгрес продовжить цю допомогу, підписавши загальний бюджетний закон, в якому 45 мільярдів доларів присвячено допомозі Україні. Крім того, додаткова допомога через систему Міністерства оборони у постачанні обладнання і озброєнь. Сьогодні я оголошую офіційно новий транш допомоги. 1 мільярд 850 мільйонів доларів озброєння і постачання запасів США. І також замовлення і контракти на артилерію, танки, боєкомплект і так далі. Також до цього пакету входить дивізіон протиповітряних ракет Patriot, який буде становити хребет нової системи протиповітряної оборони США. Підготовка фахівців з використання операторів Patriot допоможе Україні. Крім того, нові системи допомоги сягають вже 1,2 мільярда доларів українцям. Ми маємо чітко уявляти, що робить Раша, це що робить Росія, це абсолютно свідоме руйнування життєзабезпечення українців під час довгої холодної зими. Росія використовує зиму як зброю, піддаючи людей просто тортурам і нечуваній жорстокості, яку росіяни допускали в відношенні до мирного населення, жінок, дітей, старших громадян. Сполучені Штати допомагають Україні у терміновому ремонті енергетичних систем і ліній передачі. Ми також в Конгресі робимо зусилля для того, щоб забезпечити процес правосуддя щодо російських воєнних злочинів. Сьогодні четвертий вечір Хануки, і віруючі юдейської релігії святкують багаторічну перемогу
малого народу над гнобителями і як полум'я віри в цей день запалюється на 8 днів, символізуючи виживання і перемогу. І сьогодні, в один з найхолодніших днів зими, наші душі зігріваються духом людяності, який розповсюджується на всіх людей доброї волі і затьмарюють втрати українського народу. Пане президент, я хочу вас завірити, всіх українців, в тому, що ми з вами будемо стояти на кожному кроці цього путі. Як довго, так треба, як довго. І разом я не маю жодних сумнівів, що ми підтримуємо це полум'я доброї волі і що світло переможе темряву. Дякую вам, пане президент. Це честь стояти рядом з вами. Дякую. Yeah, please. If you can. Шановний пане президенте Байден, шановні присутні, шановні журналісти, пані та панове. Я приїхав до Сполучених Штатів, щоб передати слова вдячності від українського народу усім американцям, народу, який робить так багато для України. Я дякую вам всім за це. Цей візит в Сполучені Штати Америки став дійсно історичним для України, для наших відносин з Америкою і для американського лідерства. За 300 днів цієї війни ми розпочали дійсно новий етап у наших взаєминах України і США. Ми вийшли на рівень реального союзництва, яке на 100% наповнено реальним змістом. І я сьогодні це відчув на всіх моїх зустрічах, в усіх наших переговорах. Я хочу ще раз подякувати пану президенту Байдену за щиру підтримку і, що дуже важливо, розуміння України, а також за будівництво і підтримання міжнародної коаліції для посилення міжнародного правопорядку. Я вдячний президенту Байдену за його особисті зусилля, дуже цілеспрямовані, мудрі кроки, які об'єднують світову спільноту, зокрема глобальний південь. Коли усі країни світу займають чітку позицію на захист міжнародного права, на мирну співпрацю і взаєморозуміння, це корисно для усіх країн, безумовно, для України, для Сполучених Штатів Америки. Я хочу подякувати Конгресу за двопалатну і двопартійну підтримку і перечуваю сьогодні змістовні зустрічі з очільниками Палати представників і Сенату за рішення Конгресу на посилення свободи. І зараз я якраз проводжу цей візит новими заходами в Конгресі. Головне питання усіх моїх переговорів сьогодні – це зміцнення України. Це наступний рік, це наш рух до перемоги у війні за незалежність. Ми маємо чудові новини, з якими я повертаюся додому. Президент Байден сьогодні оголосив про новий пакет військової допомоги Україні обсягом біля 2 мільярдів доларів. І найсильнішим елементом цього пакету є комплекс Patriot, те, що суттєво посилить нашу протиповітряну оборону. Це важливий крок у створенні дієвого повітряного щита для України. Тільки так ми позбавимо державу-терориста, її головного інструменту терору, можливості бити по наших містах, по нашій енергетиці, по наших людях. Дуже важливою частиною нашої розмови з паном президентом була координація подальших наших стратегічних кроків. Ми детально говорили про те, чого ми очікуємо від наступного року і до чого ми готуємось. Це важливо для усіх українців. Я сподіваюся, що дякую, по-перше, ще раз пану президенту за 45 мільярдів, і це велика допомога. Я сподіваюся, що Конгрес ухвалить пакет фінансової підтримки для нашої держави. Дійсно, майже 45 мільярдів доларів. Дякую за таку велику підтримку. Кожен долар такої інвестиції Сполучених Штатів
У захист свободи означатиме реальне і відчутне посилення глобальної безпеки. Я знаю, що американське лідерство залишиться міцним та глобально відчутним. Сполучені Штати стоятимуть на захисті наших спільних цінностей, цінностей свободи. І я вірю, що попри будь-які персональні зміни в складі Конгресу, двопалатна і двопартійна підтримка буде зберігатись. Я дякую всім, хто працює саме заради цього. Звичайно, на усіх зустрічах сьогодні звучить і звучатиме питання про протидію російському терору, відновлення зруйнованої інфраструктури, передусім енергетики. Ми маємо пройти цю зиму. Маємо захистити наших людей. Маємо бути і будемо в таких речах максимально конкретними. Це ключове гуманітарне питання для нас зараз. Це питання виживання. Обговорюємо подальші санкційний та юридичний тиск на державу-терориста. Росія має відповідати за усе те, що робить проти нашої держави, проти наших людей, проти усієї Європи та вільного світу. І принципова річ – це формула миру, можливості американського лідерства. Щодо цього ми пропонуємо дуже конкретні пункти і те, що Америка може зробити, щоб допомогти їх виконати. Ми пропонуємо Global Peace Formula Summit, і я вдячний нашим американським союзникам за те, що вони нас чують і відчувають так само, як і ми, наскільки важливо зберігати ініціативу і шукати, як відновити територіальну цілісність України і міжнародний порядок. І останнє. Маємо чітке розуміння, як будуть посилені наші оборонні спроможності в найближчі місяці. Я про це не хочу зараз говорити детально. Я думаю, ви всі розумієте, чому, але я за це дуже вдячен президенту Байдену. Дякую за увагу. Слава Україні! Дякую, пане президенте. Ми зараз готові відповісти на запитання Алекс із Yahoo новин. У 22-му році ви були головуючим двохпартійної міжнародної коаліції щодо підтримки України. Як ця коаліція буде підтримуватися, щоб вона не розвалилася в 23-му році? Президенте Зеленський, вітаємо вас у Вашингтоні в цей чудовий день. Який ваш меседж для американців? Хочу відповісти. European Union as well as other nations. Я ніколи не бачив НАТО в такому стані. Я не бачу ніяких змін в цьому. Ми всі знаємо, що тут стоїть на кону. Всі наші європейські партнери повністю це розуміють. Ми ніколи не бачили такого масштабного вторгнення на європейські території з Другої світової війни, і те, що зробив Путін, це абсолютно кричуще порушення. Ми всі знаємо, що стоїть на кону, і сама ідея суверенітету, людських життів і так далі. Путін вважав, що він може це підірвати, і ми могли б говорити про те, що Європа якимось чином єдина. І замість цього він об'єднав Європу ще дужче. Отже, я не бачу ніяких підстав вважати, що ця підтримка буде знижатися чи послаблятися. Ми будемо продовжувати цю допомогу, і крім Європи, до цього входить Японія і багато інших країн у солідарності за діло України. Thank you very much. You asked me what is the message to American people. Дякую за запитання. Я хочу сказати американському народові, що у мене є побажання миру. У нас ті самі цінності і розуміння сенсу життя.
Отже, мій меседж, я бажаю, зичу вам миру. І ви розумієте, вартість миру найкраще під час війни, коли ці терористи з Росії приходять у вашу домівку. І я хочу, щоб ви бачили своїх дітей живими і здоровими, щоб вони пішли до університетів, ви побачили своїх власних дітей. Я думаю, що це найкраще, що я можу вам побажати. І разом ми і ви змагаємося за нашу спільну перемогу над тиранією. І це реальності життя. І ми переможемо в цій війні. І я дійсно бажаю нам виграти разом. Дякую. І навіть не хочу, а я певний, що це так станеться. Будь ласка. Галинтер. Yeah, thank you. Dmitry Anopchenko, Ukrainian Television. President Zelensky, President Biden, I got a... Президент Байден, президент Зеленський, як українець, я хочу подякувати вам за підтримку України. І я можу зазначити, що моя сім'я в Україні не була б живою сьогодні без допомоги і підтримки США. Отже, щодо мого питання. У нову фазу війни ви обговорювали різні варіанти наступних подій у цій війні. Чи закінчиться вона контрнаступом, чи мирними переговорами? Отже, президенти Байден і Зеленський, яке ваше бачення подальших дій і шляху до її закінчення? Я... Розпочали це запитання. I'm sorry. Sometimes I switch on my native language. Ви почали з того, що ви сказали, що ваша сім'я в Україні. І без допомоги Сполучених Штатів. Да. Так і є. Лідерська позиція Сполучених Штатів в допомозі, вона так і є. І це правда. Але я хочу, щоб ми не забували, що без міцного українського народу, без наших Збройних сил України, ваша б сім'я дійсно була б не в безпеці. В небезпеці. Я вибачаю, що я так почав, це для нас дуже важливо. Що стосується вашого запитання, я не зовсім розумію, що ви хочете почути. Як буде далі? Як ви розумієте, чесний мир, справедливий мир? Справедливий мир. Я не знаю, що таке справедливий мир. Дуже філософське запитання. А чи є справедлива війна? Мені здається, що, ви знаєте, для нас, для всіх, мир по-різному справедливий. Для мене, як для президента, справедливий мир – це що? Ніяких компромісів щодо нашої землі, територіальної цілісності, нашого суверенітету. Це найголовніше. Відшкодування всіх тих збитків, які завдала російська агресія. Але я вибачаю, що я сьогодні так говорю про багато про дітей, але ви сказали про справедливий мир. Але я хочу вам сказати, як батько, я просто, мені цікаво. Ви знаєте, як у нас батьки втратили своїх синів на фронті, або своїх доньок, які були медсестрами. А що для них справедливий мир? Для них всі ці гроші – nothing. Для них їх не цікавить ніяке відшкодування. Все, чим вони живуть, це in English revenge, да? Помста. Вони живуть помстою. Тому я вважаю, що це велика трагедія в цілому війна. І чим довше йде ця війна, чим довше йде ця агресія Російської Федерації, тим більше буде таких батьків, які будуть жити помстою. Бо інакшого сенсу у них жити більше немає. І це те, що я бачу. І я знаю таких людей. Немає ніякого справедливого миру в війні, яку нам принесли ці, навіть не можу знайти слова, бо ми просто в Білому домі.
не можу, культурне слово. Ці не люди. Let me respond. I think we have the... Я хочу відповісти. У нас бачення однакове, що вільна, незалежна, процвітаюча, безпечна Україна дуже важлива. Ми хочемо, щоб ми обоє хочемо, щоб ця війна завершилася. Ми хочемо її закінчення. І в той день, якщо б у Путіна була якась честь, то він би зробив це і закінчив її. Але це не трапиться. І це не трапиться зараз. Що буде наступне? Ми говорили сьогодні про те, що ми будемо допомагати Україні в тому, щоб вона добилася успіху на полі бою. На полі бою вони не можуть добитися успіху без нашої допомоги і допомоги партнерів. Коли президент Зеленський буде готовий говорити з росіянами, він буде говорити і в той час він досягне успіху, бо виграє на полі бою. Я не думаю, що ми повинні недооцінювати те, яким чином ця війна впливає на росіян і їхні втрати. І ми бачили 2 дні тому назад, Путін сказав, що ситуація набагато складніша, ніж він думав. Він думав, що він може зламати хребет Заходу, Україні, і що готові українці будуть прийняти їх із відкритими обіймами. А він був неправ. Чим швидше він зрозуміє, що він не зможе виграти цю війну, то в той час президент повинен бути в тій позиції, коли він вирішить, як далі спілкуватися і діяти з росіянами. Тепер моя черга, так? Філ Мердолі із CNN. Дякую, пане президенте. Вітаємо, президенте Зеленський. Ваші радники часто говорять, як дуже важлива зустріч і особиста зустріч, як сьогодні. Ви говорили сьогодні, спілкувалися з президентом Зеленським більше 2 годин. Що ви почули під час зустрічі, те, чого ви, можливо, не змогли дізнатися під час телефонного дзвінка? Чи була якась дискусія стосовно оцінки Росії, що Росія не буде здійснювати ескалації після того, як буде послано патріоти до України? Я хочу спочатку відповісти на першу половину вашого запитання. Ви знаєте, що я іноді кажу, часто кажу слова «політика – це особиста справа». Усе так, ви бачите, в руках і в очах Божих. Тобто, але зараз ми сіли, і ми готові сідати за стіл переговорів із нашими друзями або з супротивниками. І зараз ми зробили вже більше одного разу таку зустріч, і ми будемо говорити далі. Путін все більше і більше націлюється на цивільне населення. І ця людина, ви знаєте, але він зазнає невдачі, у нього буде провал, тому що він розуміє, що він ні в якому випадку не зможе захопити всю Україну, і його не будуть приймати українці. І тому він в минулому зазнав поразки і провалу, і це провал для нього і майбутнього. Ми і президент Зеленський, ми бачимо, що він бачить, що ми об'єднані, 2 країни в єдині. І він знає, що він не зможе виграти. Я знаю, що часто бачать мене, і важливо, щоб вони дивляться на нас, що в нас є послідовні підходи до цього питання. Ми чітко говоримо про наші питання. Президент Зеленський готовий захищати свою країну, готовий віддати життя за свою країну. І це важливо, щоб президенти знали, що ми зробимо з свого боку все, що можливо для того, щоб побачити Україну успішно. А яка була друга половина запитання? Чи ви оцінили, яким чином ескалація буде після того, якщо буде патріоти встановлені? Ні, ми це питання не обговорювали. Тому що це питання, це системи для оборони, оборонні. Тому це не система для того, щоб ескалацію викликали, а для того, щоб захистити країну. Тобто, щоб припинити його дії. Ще раз вітаю вас. Ви говорили раніше, що ви хотіли приїхати
уже давно в Америку. А чому зараз, саме зараз ви приїхали? Можете сказати, що ви думаєте? Який меседж ви можете послати президенту Путіну? Бо 24 години тому назад ви були на передовій, коли артилерію було чути, а зараз ви стоїте поруч із президентом Байденом. Дуже дякую вам за запитання. Що стосується, який меседж послати Путіну? Я стою сьогодні тут, в Сполучених Штатах Америки, з президентом Байденом, тому що я його поважаю. Як людину, як президента, як чоловіка за його людяність. І для мене це суб'єкт, людина історична. Я можу посилати меседжі президенту Байдену. Наприклад, якщо зараз не дуже серйозно, ви сказали, що буде після Петріотов. Після Петріотов ми ще раз дамо сигнал президенту Байдену, що ми ще хотіли би отримати Петріот. That is our life. We are in war. I'm sorry. Ми у позиції війни, перепрошую. Дякую. А що стосується президента Путіна? А в 2019 році у нас була нормандська зустріч, я в 2019 році став президентом України. Тоді ми посилали максимальні меседжі президенту Путіну, щоб в якому разі не була повномасштабного вторгнення. Щоб зупинити агресію, щоб відновити нашу територіальну цілісність, щоб знайти дипломатичне порозуміння. Не дай Боже, може бути повномасштабна війна. Він говорив, такого ніколи не буде. Говорив всім, він всім брехав. Які меседжі можна йому після того, що він отруїв наше цивільне життя, спокійне життя, і бачить себе, судячи по його меседжам, що після України він говорить, ми можемо піти далі, де раніше була потужна присутність Радянського Союзу. Для чього людині, я вважаю, з хворим відношенням до світу, абсолютно неадекватним, для чого йому відправляти меседж? Він повинен бути сьогодні зацікавлений, щоб світ на нього звертав увагу. Він більше не суб'єкт цивілізованих людей. Він повинен бути зацікавлений, щоб зберегти хоч щось від культури і історії його народу і його держави. Тому це його вправа. Канал 1 плюс 1. This will be the last question. Ольга Кошленко, 1 plus 1 TV channel. When the full-scale invasion started, US officials said that Ukraine cannot receive Patriots because as you... Те, що Україна ніколи не отримує патріотів. А тепер це сталося поза мріями про ескалацію. Тепер Україні потрібні нові додаткові озброєння, такі як ракети «Атакамс». Отже, чи може я наївна, але чи можна Україні дати все, що їй потрібно з тим, щоб вона визволила територію повністю? Він сказав так. Він згоден. Я згодний. Look. The fact is that it's important to remember. Тому що перед російським вторгненням ми присвятили величезні ресурси безпековій допомозі Україні і давали Україні засоби захисту. Після повномасштабного вторгнення більше 20 мільярдів доларів було надано у військовій допомозі. Сьогодні я підписав ще пакет в 1.5 мільйона доларів на озброєння для України. І зараз ми працюємо з нашими союзниками і партнерами по чотирьох напрямках. Це протиповітряна оборона, такі як Patriot, друге – це артилерія,
Третє – це броня або танки і бронетехніка. І останнє ми додали до цього пакету 200 тисяч артилерійських снарядів. Ми не можемо дати Україні все по двох причинам. Перше – це збереження альянсу на користь України, і ми практично переозброїмо Україну новим озброєнням, яке ми дамо Україні те, що їй потрібно, з тим, щоб захиститися і перемогти на полі бою. Інша частина цього, причина, чому я навіть не можу оцінити 700 годин чи скількись, в розмовах з нашими європейськими союзниками, переконуючи їх в тому, що Україну варто підтримувати надалі. І вони це розуміють, але не хочуть спричиняти війну з Росією або Третю світову війну. Вони не всі розуміють, що це досяжно тільки, якщо Україні ми допоможемо. Дякую за питання. Дякую всім. Я ціную ваш час. І, як я сказав, пане президент, не хвилюйтеся, не переймайтеся. Ми будемо стояти з Україною стільки, скільки треба. Дякую.